Мережа громадського транспорту у Тернополі нині оптимальна, вважає очільник міста, та покращенню меж нема. Обладнаний системою GPS-транспорт вже зараз онлайн може контролювати міська влада. Невдовзі це зможуть робити і тернополяни. Щоб кожен тернополянин міг відкрити, зайти в інтернет і бачити, де зараз перебуває маршрутка чи тролейбус, які йому потрібні. Наступним кроком є впровадження системи автоматичного оголошення зупинок в громадському транспорті, які вже практично на завершенні. Наступним кроком буде впровадження електронної системи плати за проїзд, введення електронних карточок і соціальної картки тернополянина. Такі нововведення – це швидше всупереч, як завдяки. Жодний із міст, каже Сергій Надал, у розв'язанні транспортних проблем не відчуває серйозної підтримки уряду і само шукає шлях виходу із проблем. До прикладу, перевезення пільгових пасажирів у Тернополі державними грішми забезпечено лише на 47% від потреби. Та й то на папері, каже Ігор Мединський. За субвенціями з держбюджету Тернополю бургують за березень, квітень і травень. Оці речі системного недофінансування, творення законодавства, яке суперечить статті, воно не дає сьогодні забезпечувати якість, воно не дає можливості забезпечувати розвиток, воно ще трошки потягне безпеку перевезень. Аби міський транспорт міг добре функціонувати і надалі, начальники управлінь транспорту міськрад 6 обласних центрів України зібрались, щоб внести свої пропозиції до проекту закону про автомобільний транспорт. Зібрались саме із Західної України, бо проблеми дуже спільні. Ті міста не є дуже великими. По-друге, вони є в значній мірі старовинними, в них є проблеми центральної частини міста, і переносити, скажімо, досвід таких великих мегаполісів типу Донецька, Луганська і так далі, зокрема, це питання стосується великих автобусів. Ви розумієте, люди, які живуть в Києві і які живуть в Донецьку, вони собі не уявляють отих еталонів, богданів і так далі. Але коли ми такі великі автобуси починаємо пускати на маленькі вулиці наших міст, то вони – це слон посудної лавки. Висловлені у Тернополі на форумі пропозиції подадуть до Києва. Учасники зібрання дуже сподіваються, що до запропонованого фахівцями у Верховній Раді прислухаються. Закони пишуть люди, які дуже далеко від транспорту, вони не користуються транспортом загального користування, тому і проблеми далекі від тих, які є сьогодні. Я надіюсь, що те, що сьогодні буде проговорено, об'єднано і направлено до Києва, буде мати певні результати. Надіюсь.